П'яте засідання міської ради 6-го скликання обіцяло пройти швидко. В порядку денному лише 33 питання. Проте дійти до них народним обранцям вдалося далеко не відразу. Черговий раз до сесійної зали завітала представниця громадської організації «Артемон», яка опікується притулком для бродячих тварин. З історії існування цієї організації її представники звертались за підтримкою в багато різних інстанцій. Виступали вони і перед попереднім складом міської ради. Тепер вони звертаються до нових депутатів. На рік у нас вийшло 147 тисяч гривень. І сюди входить вакцинація. Вакцинація всіх тварин у місті. Я вам хочу сказати так. Ми наладили стосунки із ветеринарними клініками приватними Києва, де операція здійснюватись буде за 200 гривень. Приїжджає хірург і робить нам тут операцію за 200 гривень одна особа. Утримання 8 днів буде коштувати нам 80 гривень, тобто одна тварина буде обходити з 280 гривень. Я прошу вас підтримати, тому що це ефективно. 25 тварин в місяць, 300 тварин в рік. Це вирішує проблему місяця. Депутати уважно заслухали інформацію та зробили декілька пропозицій. Проте розглядати їх не стали. Це питання можна вирішити і в робочому порядку. Наступним на трибуну вийшов перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Він проінформував депутатів, які роботи проводяться на Комсомольському озері. Ми зараз виготовляємо проєктно-кошторисну документацію для того, щоб все-таки зробити там зону відпочинку. Зараз вже є у нас проєктні пропозиції і сьогодні після обід у нас буде знову ж проєктний інститут, який вже розробляє проєкт благоустрою цього озера для того, щоб ми там могли зробити належну зону відпочинку для мешканців нашого міста Борисполя. Більшості депутатів ситуація стосовно Комсомольського озера добре відома. Тому вони не відразу зрозуміли, навіщо було робити цю доповідь. Як з'ясувалось, причина є. Але, на жаль, ви знаєте, що є публікація у газеті. Я її взяв, Бориспіль ринок. Я вам прочитаю із статті. От якби відправити їх туди, де вони народилися, на свої малі батьківщини, хай би там перевертали все до гори дрігом. Адже для них свята земля моїх славних предків – це всього лише територія, на якій вони тимчасово наділені правом здійснювати свої чиновницькі повноваження. Ці слова обурили не лише представників виконкому, а майже всіх присутніх в залі. Пам'ятною комісією. На эту статью, пожалуйста, подайте заявление, мы разберемся, кто это написал, это же наш коллега. Это же не только позорит, как бы говорится, он позорит и нас, депутатов. Мы же вроде работаем вместе, если такое пишет, человек должен думать, что он пишет и куда он пишет. І скажу, мені обідно за наших місцевих, які нічого не можуть зробити і тільки можуть підбурювати громаду. А замість того, щоб роз'яснити громаді, пояснити, що це тільки перша стадія. Я був на тому озері, і я по спеціальності меліоратор. І розумію, що як тільки починається будівництво, не може зразу бути того, що в кінці. Це перша стадія, і добре, що виділи ці гроші обласного бюджету, щось робилось. Був там, проєктували одне, як він називався? Аквапарк. Були незадоволені. Тепер проєктують зону відпочинку, знову незадоволені. Візьміть лопати, прийдіть, де сміття там вигребіть краще, організуйте. Оце буде робота. Після тривалих дебатів та взаємних обвинувачень депутати врешті перейшли до порядку денного. Питання голосувалось одне за одним. Дебати викликало лише 20-те. Надання дозволу гаражному кооперативу «Благодать» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тут думки депутатів поділилися. Врешті було прийнято рішення відправити питання на довивчення та розглянути його на наступній сесії. Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».